французька компанія Nexte має намір збільшити темпи виробництва гаубиць «Цезар» до 12 одиниць на місяць. До 2022 року компанія Nexte випускала по дві самохідні артилерійські установки «Цезар» на місяць. Проте від початку російського вторгнення в Україну компанії вдалося збільшити випуск до 6 машин з подальшою перспективою зростання до 8 на місяць. Однак, через збільшення кількості європейських замовників та термінові потреби України у компанії заявили, що зможуть подвоїти виробництво та наростити темпи випуску самохідних гаубиць до 12 одиниць на місяць. За планами, вихід на нові виробничі темпи має відбутися протягом наступних 12 місяців. У компанії розповіли, що такого масштабного зростання обсягів виробництва планується досягти шляхом збільшення робочого персоналу та нарощення поставок запчастин та вузлів від підрядників. Крім того, Nexte інвестує значні кошти у виробниче обладнання. Минулого року гарматний завод у Бурже придбав новий станок для обробки стволів гармат. Нове обладнання дасть можливість скоротити виробничий цикл стволів. Крім того, нове обладнання дасть компанії можливість у майбутньому виготовляти артилерійські стволи завдовжки 62 калібри, що дозволить перспективним розробкам вести вогонь на більшу відстань. Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Підтримуйте канал гривнею через платформу Дяка. Деталі в описі до відео. Слава Україні!